Ми про дікусар. Янгольська зовнішність, твердий характер. Мріяв стати не космонавтом, радше бізнесменом. Однак бальні танці – головне покликання Дмитра. Багатократний чемпіон України та світу з латиноамериканських танців. Не боїться труднощів і обіцяє, що все виглядатиме ефектно. Відомий на всю країну хореограф Дмитро Дікусар отримав місію – зібрати 500 одеситів, щоб перемогти Чернігів у танцювальній битві міст. Нам треба більше, більше людей. Поні, будеш танцювати з нами? От тобі білет. Боже, Алісо, здорово! Автограф можна, тільки якщо прийдете к нам на репетицію. Хотим вас пригласить вас поучаствовать в проекте «Майданс». Спасибо, приду. Если они возьмут с собой своих однокурсников, там будет целая толпа. Так вы хотите, чтобы я с вами станцевал? Да. На Майдане с удовольствием. Правила суворі. Час на те, щоб зібрати людей, обмежений. Я не знаю, скільки народу прийде, много или мало. Привіт, Одеса! Одеса найкраща? Ні! Повторяйте за мною. Ви нічого не знаєте. Просто танцюєте. Поїхали! Мы учительница. Мы узнали, что съемки сегодня происходят в Одессе телеканала Интер, и пришли поддержать Диму. Да. Это передача для меня, ребят. Нервничаем. Дмитро схвильований. Від першої репетиції залежить дуже багато. Раз, два, три. Оп! Мы здесь собрались взорвать всю Украину, просто-напросто вынести ее в воздух. Я люблю любые танцы, я думаю, что я все смогу. Эмоции просто переполняют. Круто! О, это неописуемо. Одесса лучше. Одесса, ты супер! Одесса, ты класс! На параді міста Одеса зі справжнім одеським запалом команда вступає в боротьбу із Черніговом за звання танцювальної столиці, а головне – за мрії свого міста, дорогого медичного обладнання для дитячої лікарні. Зараз ви бачите затишний одеський дворик, ви бачите, як хлопчик чистить взуття, один інший продає газети, ви бачите основних жителів цього. І, звичайно ж, не забувайте про те, що це два маленькі хлопчики Дмитра, які дуже-дуже хвилюються, і сьогодні на них дивиться вся країна. Отже, зараз на платформі знаходиться троє Дмитрів. Це Дмитро Дікусар, головний хореограф-постановник міста Одеси, і, звичайно ж, маленькі хлопці. Тому будемо вболівати за них, і, звичайно ж, одесити можуть лише посміятися та, звичайно ж, повболівати за свою команду. Зараз ви бачите, що абсолютно всі 500 учасників в костюмах Остапів Бендерів. А ось і наші комики-стрибунці, або ще їх навіть називають жамперами. До речі, серед них є одна дівчина, яку звати Валентина. Ця дівчина – волонтер в дитячому будинку. І, незвичайно ж, не забуваємо про головного хореографа-постановника і головного Остапа Бендера з міста Одеса. Це Дмитро Дікусар, який ледве встиг на виступ своєї команди для того, щоб підтримати його у боротьбі. Oh,
Подивіться, як одесити намагаються зробити все для свого міста. Вони справді, справді варті того, щоб називатися столицею, танцювальною столицею України. Побачимо, це битва двох міст, Одеса і Чернігова, і зараз у нас парад міста Одеса. Зараз ми бачимо, як перед платформою виходять дівчата. Офіційна підтримка баскетбольного клубу «Одеса» – це чирлідери, які просто запалюють своїми танцями весь Майдан Незалежності. І не забувайте про те, що зараз на Майдані Незалежності близько 0 градусів, ну, можливо, плюс 1. Не забуваємо про те, що в Одесі сьогодні в день було плюс 20 градусів. Уявіть їм, сьогодні вночі приїхати в Київ, 7 ранку тренуватися. І тим не менше, не забувати про шалений драйв. Адже це битва двох міст – Чернігова і Одеси. І Одеса, звичайно ж, хоче сказати про те, що вона танцювальна столиця України. Давайте їх підтримаємо! Зараз ми бачимо, як перед платформою виходять гімнастки. Не забувайте про те, що ці гімнастки дуже ретельно готувалися. До речі, оця дівчина, яка зараз у нас знаходиться на екрані, лише місяць чи півтора тому народила дитину. Незважаючи на це, вона приїхала підтримати своє рідне місто. Так тримати, Одеса! А ось у військових костюмах барабанщиці. Насправді, ці дівчата – учасниці хореографічної студії. Але барабанами вони почали займатися приблизно 2,5 роки тому. Побачимо, що з цього вийде. Ви бачите, у величезну стрілку формується 500 учасників параду від міста Одеса. Я думаю, що це стрілка на перемогу цього міста. Давайте підтримаємо їх і, звичайно ж, не забуваємо про те, що команда Одеси у нас сьогодні матиме можливість показати свою танцювальну міць у боротьбі із Черніговом. Не знаю, як ви, а я особисто вже перейнявся справжнім одеським колоритом. Це французький бульвар, Привоз, це одеські дворики і справжній бендер. Так і да! Ви бачите про те, що зараз формують цікаві колони, хореографічні композиції. Наші учасники, всі 500, знаходяться на сцені. Ну, особисто я, мені вважається, що це якийсь одеський тортик. Хотів би сказати київський, але все ж таки це одеські тортики. Смачні виступи! Ось так! Молодці! Справжній шалений драйв, виконаний командою Одеса. Побачимо, що скажуть судді. Одеса лучше! Друзья, действительно, не скажу за всю Одессу, но таки да, Одесса умеет себя подать, друзья. То, что сейчас происходило, это было просто потрясающе. Вы довольны своим выступлением? Видите, они кричат, что они довольны своим выступлением. Ну а довольна ли Одесса выступлением своей команды, мы можем узнать прямо сейчас. У нас есть возможность телемоста с Одессой. Там находится у нас в центре Алина Завальская из дуэта «Алиби». Алина, каким оценкам готова Одесса? Тиночка, Виталичка, Анечка. И у нас чудовый настрой. На Приморский бульвар одесити почали збиратися ще зранку. І дехто з них вже, як справжні одесити, починають ділити обіцяний мільйон. Але насправді всі дуже вболівають за свою команду. І особливо мама хореографа Дмитра Дікусара Софія і рідний брат Слава. Софія, як настрій, як враження? Після такого карнавала ми рахуємо тільки на очі хороші оцінки суддів. Молодці! Дякую. Слава, що скаже журі? Я обезпечу чисте море, отличну погоду. А самих красивих людей на планеті, приїжджайте к нам в Одесу. Чудово, дякую. Ну що ж, Одеса дійсно вміє дивувати. Наприклад, я б ні за що не здогадалась, що цей активний вболівальник – депутат Одеської міської ради. Павло, ви вперше на такому шоу?
Я в полном восторге, я еще такого не видел. Вы знаете, вся украинская молодежь объединяется вместе, чтобы реализовать свой культурный и творческий потенциал. Одесса, мы перші, ну що ж, чекаємо на вердикт суддів. Дякую, Київ! Ох, Одесса, одесситы так любят шутить. Посмотрим, будет ли им смешно от оценок и шуток нашего многоуважаемого жюри. Роман Григорьевич, вопрос к вам. Первый вопрос, прежде чем мы все поставим оценки и увидим их. Роман Григорьевич, скажите, вот вы, скажите мне, как опытный режиссер, вы приходите, когда смотреть какой-либо спектакль в качестве зрителя, вам сразу все понятно, хороший спектакль или плохой? Вам хватит 10 минут, чтобы оценить, хороший спектакль будет в продолжении или можно уходить? Звичайно, что так. Відразу, знаєш, коли артисти виходять, якщо в них є бойовий дух, якщо вони знають, що є одне місто і є друге місто, і вони воїни справжні, що вони не робили, відразу, коли вони бігли, вже я відчув, що вони готові до боротьби. Ну, то есть, я понимаю, я вас спросил про спектакли, и, ну, вы правильно поняли, потому что мой вопрос, в принципе, был про выступление одесситов, и я понял, что вам выступление и первый парад понравились, правильно? Безумно. Атар. Нет, тебя пропустить невозможно. Что ж ты все... У меня вопрос... Очередность можно соблюсти с той стороны? А, это будет. Обязательно впоследствии. Роман Григорьевич. Откуда вы так хорошо знаете грузинский язык, скажите мне, пожалуйста? Я выучил. Я знаю. Это великая украинская мова. После Подхалимаша буду говорить по существу. А можно я? Да, я просто хотел тебе задать вопрос, потому что по существу обязательно надо. Потому что в прошлый эфир, в прошлую субботу, я такого доброго Атара Кушанашвили не видел со времен воссоединения группы Take That. Вот, такого доброго, такого воодушевленного, поэтому... Кстати, мне попеняли по приезде в Москву, где все обсуждали Майданс. Так. Сейчас, я клянусь первым альбомом Жанны Фриске. Когда я приехал в Москву, который ты дослушал, обсуждали ты. Проект этот. Мне попеняли за мягкость оценок, за мягкотелость. И я тебе тоже об этом говорю. Вот почему-то меня преследует ощущение, что даже не зная, к чему готовилась Одесса, я знал, что будет вот такое выступление. Оно безусловно... Нет. Какой такое? Атар. Какой? Вот есть. Горного моря, это грузинская песня, все знают.